пейзажі однією лівою. В музеї мистецтв у Кропивницькому презентували виставку картин художника-аматора Ростислава Климишина. Кілька років тому через онкозахворювання митець залишився без правиці, однак проблеми зі здоров'ям його не зламали. Художник продовжив займатися творчістю, заново перенавчившись малювати лівою рукою. На загал представили 40 ранніх робіт митця і полотен, написаних ним після операції. Побував на відкритті виставки та ближче познайомився з пейзажистом, що має залізну волю, наш Володимир Іванченко. Ростислав Климишин – художник-самоук. Хоча його роботи від полотен профі не відрізнити. З фарбами та пензлем митець подружився ще дитиною. Тоді, пригадує, надихнув малювати батько. Якось так, я кажу, тату, намалюй мені що-небудь. Він взяв кусочок листка, там, карандашик і намалював. Стоїть такий солдат з оружієм на границі. Ну, як умів. Звісно, тоді винтовки ж були такі длинні, як він там собі представляв. І це для мене був шедевр. І от, може, з того часу воно якби десь там клюнуло, зародилося, і так воно пішло. У квітні художнику виповнилося 70. До пенсії працював будівельником. Малювання ж було романтичним хобі для душі. А головною музою, каже пан Ростислав, завжди слугувала природа. В доробку митця більше сотні самобутніх пейзажів Кіровоградщини та інших регіонів України, якими мандрував. Досі з трепетом згадує церкву, що розкинулась посеред галявини в Ізяславі, за 40 кілометрів від його рідного села. Мені так хотілося десь домалювати от церкву, щоб вона десь відображалася, якось в воді. Я вийшов з машини, я за рулем. Пішов, як то кажуть, в поле, йшов, так дивився. І тут передо мною оце озерце і відображення цієї церкви. Малювати не було коли, я її сфотографував. І виконав оцю картину. Після десятків років творчості пристрасть до мистецтва не згасла, говорить художник. Однак 3 роки тому на малюванні міг поставити крапку. В правій руці, якою митець писав картини, лікарі виявили злоякісну пухлину. Аби зупинити рак, кінцівку довелося ампутувати. Проте, втративши руку, у відчай художник не впав і навчився малювати лівою. Щоб призвичайтися до пензля, пану Ростиславові знадобився рік. Непривично, розумієте, виходив в сторону рука і як, ну, вже як зараз я вже да, вже рівно можу лінії провести там то все. А раніше вона ходить в сторону, хоч ти придержує, хоч прив'язує, як то кажуть. Не покинути малювання в той непростий час, розповідає художник, допоміг сильний характер та щира підтримка коханої дружини. Я переживала так, що це він не буде малювати, але він взяв перше олівець і намалював таку маленьку собачку, іграшку просто перемалював. І все, я зрозуміла, що він буде малювати. Навіть, знаєте, його картини, вони навіть, мені кажеться, кращі, намальовані лівою рукою, ніж правою. Після тяжких випробувань, які випали на долю митця, винагорода не забарилася. І сьогодні художник презентує свою першу персональну виставку картин. Я доказав людям, що можна бути інвалідом і можна щось творити. На мій погляд, він дуже тонко відчуває саме пейзаж, тому що пейзаж, ну, як прийнято казати, це, ну, ліричний пейзаж, іноді кажуть, що це природа, вона ніби відзеркалює стан душі людини. І мені здається, що в цьому плані він, ну, досяг досить вагомих успіхів. Саме ось передати стан природи. Виставку приурочили до 70-річного ювілею художника. Організатори говорять, це їхній дарунок митцю. А для відвідувачів нагода відкрити нове ім'я в мистецькому світі Кіровоградщини. Він зумів навчитися малювати картини саме лівою рукою. І що характерне, що якщо ви подивитесь на роботи, то дуже важко відрізнити до і після цієї операції. Тому ось я вважаю, що це заслуговує на увагу. На презентацію завітали місцеві митці, діячі культури, друзі та односельці художника. Кажуть, у його картини закохалися з першого погляду. Любимо нашу Україну, любимо наш край, горді тим, що наш сусід –
такий гарний художник, гарно висвітлює нашу природу українську, нашу Україну. Молодець. Виставка «Музей мистецтв» працюватиме 2 тижні, а пан Ростислав тим часом уже думає над картиною, яку хоче намалювати після перемоги України у війні. Такої якоїсь чистої, красивої природи, що от на кінець-то ця грязь ушла. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».